Мої вітання в ефірі «Темадня». Кабмін схвалив програму розвитку медреформи на 2020 рік. Що зміниться та коли запрацюють нові правила для вторинки? Про це сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Вас вітаю. Доброго дня. Отож, з 1 січня чи з 1 квітня що зміниться, як зміниться і для кого? Про що ми можемо сьогодні вже говорити? Ми провели реформу первинної допомоги, і вже з 1 квітня ми розпочинаємо саме реформу вторинної допомоги. І вже з 1 квітня почнеться новий етап фінансування закладів охорони здоров'я. Це заклади за отримані медичні послуги. Тому з 1 квітня стартує вторинна і третинна медична допомога. Фінансування буде здійснюватися за таким принципом. 60% – це буде медична субвенція або глобальний бюджет, і 40% – це кошти, які заклади необхідні, які мають заробити самостійно, тобто саме за надання медичної послуги. І на протязі року, я думаю, можливо, там 2 років, ще невідомо до кінця, ми будемо змінювати це відношення співфінансування 60 на 40, 50 на 50, 40 на 60. І так в перспективі повністю всі послуги мали би оплачувати Національна служба здоров'я України. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Первинна ланка запрацювала вдало, тобто вже пацієнти ходять до своїх лікарів, сімейних, так, вони сімейні лікарі їх лікують, і НСЗУ платить за них, так. Гроші вже ходять за пацієнтами. А вторинна ланка, тобто це, по суті, аналогічний принцип, так, але також передбачає автономізацію закладів, правильно? Ну, на сьогоднішній день ми провели майже всі заклади автономізації, у нас залишилося ще 2 районних лікарні, це Козова і Збараж, там по окремих таких причинах. Я думаю, що до кінця року вони будуть перетворені в комерційні прибуткові підприємства. І вже на 1 січня нас всі заклади зможуть укладати угоду, і вже почали наші заклади укладати угоду, отримувати ліцензії, укладати угоду з Національною службою здоров'я. Окрім цього, 27 листопада уряд схвалив програму медичних гарантій. Що вона передбачає? Які це послуги будуть безкоштовні? Є закон про медичні гарантії, програма медичних гарантій буде. Це значить надання медичної допомоги на первинному рівні, де буде держава проплачувати відповідні послуги щодо надання медичної допомоги дітям до 16 років, пологи, далі надання допомоги на вторинному, третинному рівні, спеціалізованої медичної допомоги, далі паліативної допомоги хворим, які потребують саме паліативної допомоги. Там 8 видів послуг, які держава має, і екстрена медична допомога. Тобто це послуги, які будуть надаватися державою і 100% фінансуватися. Без того відсотка 60 на 40. Стосовно програми розвитку медреформи, яку схвалив уряд, там, зокрема, йдеться про зміни в системі фінансування медзакладів. Яка головна суть, так простими словами, щоб люди зрозуміли, що для них зміниться? Значить, на сьогоднішній день, як я вже сказав, у нас з 1 квітня змінюється відсоток співфінансування медичної субвенції і кошти, які має заробити заклад. А саме, як я вже сказав, 60% – це кошти будуть отримувати кошти медичної субвенції, а 40% потрібно буде заробити закладами за надання медичної послуги. На сьогоднішній день ще немає розрахунку медичної послуги, є тільки проєкт медичних послуг, які мають фінансуватися державою. І, відповідно, я думаю, що до кінця року мали би прийняти пакет чітко визначеними послугами, за які будуть заклади отримувати медичну допомогу. Наприклад, на сьогоднішній день планується найбільш оплачувана послуга – це нейрохірургічна допомога, це допомога хворим з інсультами, де мають бути підтверджено комп'ютерною томограмою. Далі хворим, які проводять вагітним, тобто це пологи, це якраз ті послуги, які будуть і також хірургічні втручання, ургентні втручання. Тому якраз ті послуги найбільш, скажімо так, будуть, плануються бути високооплачені.
оплачуваними. Тому заклади, якщо в них є такі послуги, вони за ті послуги зможуть отримувати більше коштів, ніж, наприклад, надання там терапевтичним хворим допомоги. Тому лікувальні заклади, в яких планується, чи є такі послуги, вони, звичайно, будуть отримувати більше. Наприклад, якщо районна лікарня, якщо в районній лікарні є комп'ютерні томографи, в них є, наприклад, там відповідна кількість хворих, які проліковані були, поступили з інсультами, вони за це будуть отримувати досить немалі кошти. Тобто я зараз не можу сказати конкретну суму, тому що це тільки проект, ще немає чітко затвердженого, скажімо так, самої ціни послуги, але вже це презентується, і це, скажімо так, буде вже з 1 квітня. Тому я думаю і переконаний в тому, що багатьом закладам потрібно буде закривати ті чи інші відділення, наприклад, відділення пологові відділення, де менше буде, як там 400 пологів, тому що вони не будуть рентабельні. Також відділення, наприклад, там хірургічного профілю, якщо є мало кількість оперативних втручань, є багато хірургів, які сьогодні працює, надає допомогу саме хірургічно, тому ургентна допомога найбільше вона буде оплачуватися. І треба буде керівникам таких закладів приймати рішення щодо оптимізації саме таких відділень, де відділення, які не будуть приносити, скажімо так, прибуток. Тобто ми зараз вступаємо в таку фазу конкретного надання або проплати за послуги, яка би мала бути, напевно, що така реформа ще років 28 тому. Тому ми вже чітко могли розуміти, які лікарні працюють, які можуть надавати, які мають нормальне обладнання, які мають підготовлених нормальних спеціалістів, які мають умови для того, щоб хворий прибував. Тому якраз, якраз зараз стартує саме така реформа. А чи є у вас вже приблизний перелік тих закладів, які, ймовірно, швидше все закриють? Через низьку рентабельність, щоб, я не можу сказати, що заклади закриються, але на рівні обласних закладів ми розуміємо те, що в перспективі не буде таких протитуберкульозних диспансерів. Тобто сьогодні це амбулаторна допомога. Ми це нормально розуміємо. На протязі останніх 4 років ми працювали досить, скажімо так, впевнено в плані скорочення кількості і ліжок, і персоналу в нашому обласному туберкульозному закладі. І ми також дали пропозицію на сесії обласної ради щодо перетворення наших закладів в Чорткові, Білобожниці, в Язлівці санаторій, Заліщики, ми вже раніше закрили, далі Бережани, Кременець, щодо перетворення в хоспісів такі заклади, тому що в перспективі не буде надаватися така допомога. Тобто ми розуміємо, які напрямки, де нам треба максимально створити умови для того, щоб заклад був конкурентно спроможний, щоб він міг вижити от якраз в процесі ринкової реформи, я можу її так назвати. І зараз наші районні лікарні по тим аналізам, які були проведені на протязі останніх 3 років, ті показники, які, скажімо так, які ми проводили, які ми тоді виграли відповідний грант по аналізу служби нашої вторинного третинного рівня, це USAID Deloitte, які проводили якраз таку аналітичну таку екскурсію чи інформацію нам давали. Значить, нас мали би залишитися лікарні другого рівня, це наша обласна університетська лікарня, лікарня дитяча обласна, далі друга міська лікарня, Чортківська районна лікарня, і першого рівня це Бережанська центральна районна лікарня, Кременецька районна лікарня, перша міська лікарня. І все. Тобто, от такі лікувальні заклади по, скажімо там, таким нашим грубим підрахункам, вони в перспективі мали би мати такий статус. Інші лікувальні заклади, вони, на превеликий жаль, не можуть мати лікарні, нести лікарні інтенсивного лікування першого рівня, тому що це лікарні другого рівня, першого. Відрізняється тим, що другого рівня – це лікарні високоспеціалізованої медичної допомоги, лікарні першого рівня – це статус сьогоднішніх наших районних лікарень. І далі лікарні планового лікування – це лікарні, в яких будуть проводитися тільки планові лікування. Саме там всі планові операції за виключенням ургентних випадків. Тому от і саме така ситуація, я не можу
можу сказати, що воно саме так буде, от, але всі 1 квітня в одинакових умовах, і кожен лікувальний заклад, я думаю, буде боротися за статус лікарні інтенсивного лікування першого рівня. А Зоряна Скалецька 28 листопада на інтерв'ю на Громадському сказала, що в Україні не вистачає реабілітаційних центрів. Чи можливе перетворення, наприклад, не в хосписи, а в реабілітаційні центри? Чи вже були такі плани, думки, пропозиції? Звичайно, що так. Ми детально вивчали нашу мережу вже на протязі багатьох років. Я і своєю командою, ми всі розуміємо перспективу всіх наших закладів охорони здоров'я. І в нас є дві лікарні реабілітації, більше Золотої Микуниці. У нас сьогодні закінчується реконструкція Товстенської лікарні. Тобто в перспективі у нас буде три лікарні, які мали би виконувати функції лікарні реабілітації. По хосписних ліжках або по наданню паліативної допомоги з розрахунком на кількість ліжок, яке необхідно, у нас якраз нормально проходить. Ми в кожному регіоні, в кожному віддаленому регіоні від міста Тернополя чи від обласного центру ми створюємо такі хосписні ліжка. У нас зараз працює плотечі як центральний хоспіс, і ті відділення, які ми плануємо створити, які вже пройшли через сесію обласної ради, вони дадуть нам можливість надавати якраз допомогу саме такого континенту хворих. Рівно 4 роки тому ми створили хоспіс Плотичі, дуже себе гарно зарекомендував, тобто ми бачимо реальні результати, ми бачимо, що хворі, онкологічні хворі, хворі паліативні, які помирають, вони помирають без болю, і тому ми рахуємо з тих розрахунків, які і тих пропозицій, які дає Міністерство охорони здоров'я, ми можемо створити такі відділення. Що наразі це виправдано. У нас ще є коментар Зоряни Скалецької, знову ж таки, з інтерв'ю на Громадському 28 листопада, я пропоную зараз її послухати. На сьогодні ми бюджетні установи, заклади охорони здоров'я, які на сьогодні є, утримуємо, надаємо кошти і вважаємо, що цього достатньо, стільки, скільки бюджет виділив. Хоча всі прекрасно розуміють, що цього було ніколи недостатньо. І підхід до зміни фінансування закладів охорони здоров'я на договори з лікарнями, щоб в договорах було конкретно написано, які види послуг в цій лікарні готова надавати, має можливості, скільки коштів вона отримує. Цей підхід ще був зазначений в указі президента 2000 року Кучми. Після цього були пілоти. Після цього дуже багато було обговорень про те, що як ми готові, які повинні бути ці всі процедури, власне, зроблені. І, власне, в 2015 році, коли прийняли закон про автономізацію закладів, власне, який я теж допомагала тоді написати Квіташвілі міністру, це все йшло, воно повільно рухалося, воно дуже повільно, і ми нарешті до цього прийшли. Тобто, насправді, я так думаю, що в наших глядачів трохи хаос відбувається в голові в плані розуміння, що насправді відбувається, як ми змінюємося, тому що, як ми почули від нашої міністерки, реформи почалися ще, в принципі, за уряду Азарова, і вони вже тривали роки, пришвидшилися зараз. Як ви вважаєте, що в першу чергу повинно хвилювати наших мешканців, і що вони в першу чергу повинні зрозуміти? Отак просто, простими словами. Що відбудеться? Що перше, зміниться? Це жителі повинні зрозуміти, що медицина стала доступна. І друге питання – медицина стала якісна. Тобто на сьогоднішній день держава має забезпечити окремі види послуг, які будуть безкоштовні. Ну, з первинкою це вже зрозуміло, так, бо вона діє. Вторинка. Тобто люди якраз також зможуть самі вибирати, куди їм йти лікуватися. Наприклад, не в плані навіть лікаря, а й закладу, для прикладу. Звичайно, що так. Так, як пацієнт вибрав собі сімейного лікаря, така ж сама ситуація буде і в нас. Коли ми зараз говоримо про госпітальні округи, я думаю, що багато йде розмови про створення госпітальних округів, там 4, один госпітальний округ і так далі. Значить, я взагалі рахую, що це питання навіть його взагалі не варто обговорювати. Тому що, якщо я проживаю, наприклад, в Заліщиках чи в Заліщицькому районі, і я хочу пролікуватися в Кременецькій районній лікарні, тому що там є хороші спеціалісти і гарне обладнання, я просто беру, сідаю і їду. І ніхто не зможе мені заборонити лікуватися в саме тому лікувальному закладі. Тому питання госпітального округу – це таке віртуальне питання, тому що ми це створили госпітальні округи тільки з розрахунком максимальної доступності. Тобто, якщо буде там, значить, тоді людині буде краще доїхати, скажімо, отримати ту чи іншу послугу. Тому це екстериторіальність також присутня. Тобто, пацієнт буде мати змогу вибирати той заклад, і він отримає там безкоштовну допомогу на окремий вид послуг.
На початку квітень місяць. З кожним місяцем, з кожним роком та послуга перейде в перспективі на страхову послугу. Тобто за це буде оплачувати страхова компанія. І ми в перспективі перейдемо на безкоштовну так звану медицину. То для чого тоді госпітальні округи обговорювалися і, зокрема, в Києві? Ну, зараз пропозиція прем'єра створити один госпітальний округ. Я рахую, що... Тобто один на область? Звичайно, що так. Я рахую, що це правильно і треба було це робити з самого початку. Єдине, чому ми планували 4 госпітальні округи? Тому що на той час, коли було планування госпітальних округів, говорилося про те, що кожен госпітальний округ отримає якісь кошти додаткові для розвитку лікувальних закладів. Тому було створені відповідно до тих вимог Міністерства охорони здоров'я 4 госпітальні округи і була постанова. Зараз, наскільки я знаю, що підтримує обласна рада про створення одного госпітального округу. У Львові прийняли рішення про створення одного госпітального округу. У нас ми проводили різні слухання і так далі. Зараз я рахую, це правильно. І взагалі питання госпітального округу, ну воно, я взагалі це також, як я думаю, якщо, наприклад, я захотів би лікуватися в іншій області, я спокійно їду в будь-який лікувальний заклад відповідно до цієї системи, і кошти йдуть відповідно за пацієнтом. І в нас взагалі немає як такого обмеження територіального щодо отримання тої чи іншої послуги. Тому це чисто це стратегія держави для того, щоб можна було, скажімо так, планувати надання тої чи іншої медичної послуги. Розумієте? Тому що ми ж не можемо зараз, наприклад, ми повинні планувати, наприклад, де мають проводити там лікування на тому рівні чи на тому, що таке лікарні інтенсивне лікування другого, першого рівня. Тобто нам також треба це все планувати, тому що враховуючи ті показники, які в нас є, кількість людей, які пролюковані і так далі. Тому це чисто це плановий такий процес. Але загалом він нічого не має спільного до руху пацієнтів. Тобто, якщо я вважаю, що в мене є хороший лікар в Збаражі, незважаючи на те, там є така лікарня, я як пацієнт їду, і за це лікарня, лікувальні заклади будуть отримати кошти. 25 листопада голова НСЗУ Олег Петренко написав заяву про звільнення. І одна з причин, так би мовити, не співпадіння поглядів із теперішньою командою, яка здійснює медреформу. Скажіть, чи ви вважаєте, що це є ознака, що ця медреформа йде трохи вже в іншому напрямку? Ну, дивіться, я не можу сказати, чи в іншому, чи ні, тому що я бачу, що ті напрямки, які були ще за, як вже було сказано, за коли був міністром охорони здоров'я Квіташвілі, значить, вони рухаються, вони як рухалися, так і рухаються. Процес незворотній. Які там є моменти, я так і до кінця не знаю, наскільки там, які моменти щодо Петренка. Він такий своєрідний чоловік, тобто він сам створював НСЗУ. Він основоположник от якраз самої системи, яка зараз в нас працює в Україні. Чому він звільнився? Чому написав заяву на звільнення? Ну, я не знаю, можливо, ви знаєте, в нас є така проблема при зміні там політичної системи в Україні. У нас, як правило, починають змінюватися всі наші там профільні, значить, управління, керівники і міністерства, і так далі, так далі. Це дуже шкода, бо тому що є реально люди, які кваліфіковані, які професіонали свої справи. От і медицина є єдина політика, яка є, це є медицина. І сьогодні ми хотіли багато чого, і нам вдалося немало зробити за навіть цей попередній період мого керівництва чи керівництва команди, яка працювала до теперішньої влади, скажімо так. Тому ми готові працювати, ми готові змінювати. А чому він написав заяву, я так не можу прокоментувати, тому що я з ним особисто не спілкувався. Чи можна сказати, що в плані медреформи те, що вже було зроблено, те йде і вже по напрацьованій схемі, а ті зміни, які ще не відбулися, але планувалися, зараз коригуються? Все йде по напрацьованій схемі. Єдине, що відкладено було, значить, реформа з 1 квітня, вона мала бути стартувати з 1 січня. Раніше. Чому перенесли з 1 квітня? Тому що деякі області, значить, не через політичні речі не прийшли перетворення в КНП, комерційне прибуткове підприємство. І тому, крім цього, в нас ще деяка була затримка по екстреній медичній допомозі, тому що не до кінця розуміли, чи екстренка має бути некомерційне підприємство, чи комерційне прибуткове підприємство, чи вона не має бути. От, і тому не всі встигали пройти процес перетворення, і тому ще один квартал перенесли для того, щоб все ж таки люди, значить, керівники могли
пройти перетворення, отримати ліцензію, підписати угоду з НСЗУ. От. А загалом все так, як планувалося. Єдине, що ми планували, пам'ятаєте, в липні там безкоштовні послуги, там ОЗД-діагностику і так далі. Ну, це також, я думаю, що пов'язано з виборчим процесом, тому що зразу після виборів якраз цей напрямок змінився. Але я думаю, що це буквально питання, ну, можливо, я думаю, що з квітня якраз цей напрямок почне працювати. Стосовно фінансування медичної сфери на 2020 рік в бюджеті, бачимо 113 мільярдів гривень. Це на 13% більше, ніж бюджет на 2019 рік. Однак це не є повністю та сума, яку очікували отримати на охорону здоров'я. Знаємо, доступні ліки будуть розширений спектр їхніх найменувань, так? Ну, планується багато введень, це і інсулін планується вводити в програму «Доступні ліки», тому що сьогодні він працює по інакшій схемі отримання саме таких препаратів інсуліну хворих цукровим діабетом. По фінансуванню ми зараз маємо бюджет на 3 місяці, тобто на перший квартал. Звичайно, що я думаю, що прийнятий бюджет, він буде переглядатися, і ми вже з квітня місяці ми маємо зовсім інакшу систему, тобто 60/40. І оцей перший квартал, я думаю, що ми зможемо, скажімо так, забезпечити заробітної плати в наші лікувальні заклади. Хоча я переконаний, що з 1 квітня буде дуже непроста ситуація, тому що багатьом закладам прийдеться радикальні проводити кроки. Сьогодні, на превеликий жаль, у нас є багато закладів, в яких і заборгованість по заробітній платі. Не проводять таких речей, де створити максимально конкурентну спроможний лікувальний заклад на рівні області, на рівні України. На рівні обласних закладів нам це вдалося зробити, тобто і депутати десь з розумінням підійшли. Ті заклади, які фактично не було надання медичної допомоги, ми їх або провели реконструкцію, або взагалі закрили. От, а інші, значить, ми почали створювати максимально конкретні умови, які будуть заклади конкурентні на рівні України. Тому буде всі непросто, звичайно. Кожного року є певна заборгованість по зарплаті медикам. Цього року також є, але вже питання це, наскільки мені відомо, Гончарук казав, що буде вирішено. Так, ми сьогодні отримали і медичну субвенцію, і стабілізаційну дотацію. Я думаю, що до кінця року питання по заборгованості, по заробітній платі медичних працівників, воно буде вирішено. Хоча, як я вже сказав, з 1 квітня потрібно тим закладам буде дуже непросто, тому що їм треба буде приймати радикальні рішення, а то скорочувати третину своїх працівників, тому що на протязі тих років вони не змогли зробити таких кроків, де заклад мав би бути конкурентно спроможний. Водночас нова система фінансування вже не допустить таких питань по зарплаті медикам, чи ні? Чи вона не вирішує? Ну, я думаю собі, знаєте, ми маємо досвід Полтавської області. Полтавська область була одна в пілоті по проєкту якраз реформи вторинної і третинної допомоги. Там фактично тільки справлялися з фінансуванням обласні заклади охорони здоров'я. Всі районні лікарні, вони були дотаційні. Тому я не думаю, що з 1 квітня, 1 червня чи липня вже буде, ми побачимо, що вже буде чітко визначено заборгованість по заробітній платі по тих лікувальних закладах, про які я вже сказав, які, на превеликий жаль, не стали, скажімо так, оптимізовані наскільки, щоб вони були максимально конкурентоспроможні. Маємо вже завершити. Можливо, у вас ще є якась позитивна новина на кінець, що ми вже завершили на позитивній ноті? Позитивна новина, ми закінчили тендерні процедури по телемедицині, отримуємо 151 комплект для кожної амбулаторії сімейного лікаря. Зараз, буквально до 19 грудня, ми маємо для кожної амбулаторії сімейної медицини, ми закупили автомобіль. Перше в історії України кожен сімейний лікар отримує новий автомобіль. Закінчує будівництво 19 амбулаторій, плануємо ще 6 амбулаторій. Тобто, коли завершите? Я думаю, що до кінця року ми мали би завершити. Ну, є багато там речей, які не дають нам можливість. І, звичайно, що
Надіюся, що оцей пілот, де ми виграли грант, де ми виграли майже 80 мільйонів гривень, ми зможемо отримати вже до кінця року нові автомобілі, для 50 автомобілів для екстреної медичної допомоги. Це також дуже серйозний крок в розвитку системи охорони здоров'я саме Тернопільської області. Це оновлена екстрена медична допомога, нове обладнання, нові автомобілі, нові бригади. Це первинна ланка, яка буде максимально забезпечена всім повністю. Тобто я рахую, що це дуже позитивний момент. Будемо стежити за цим. Дуже вам дякую, що прийшли сьогодні до нас на ефір. Начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богайчук був сьогодні у нас в гостях. Я вам дякую, що дивилися. До зустрічі на телеканалі «Я і Тернопіль».